Центральний ринок в Заводському районі. На воротах головного входу прикріплене оголошення, що вхід в ринок доступний з вулиці Рюміна. Біля воріт стоять охоронці. На територію пропускають тільки підприємців та за наявності договору оренди і документу, що посвідчує особу. Пройти на ринок можна з 8 до 12 години дня. Ні, ринок не працював і не відновив роботу. Розпоряджень, щоб ми відкрили ринок, не було. Ринок зараз на карантині. Продавчиня Надія Ільїна прийшла забрати свою продукцію додому. Жінка проти того, що ринки закрили. Люди тут більше будуть свіжим повітрям дихати. Чому вони йдуть в ті супермаркети і більше зарази захватять, чим тут? Ми, звичайно, обурені. Тут можна купити все за низькими цінами. А що можна в супермаркеті купити? Вони попіднімали ціни, і їм добре зараз, а нам – ні. Всі будуть дотримуватися умов роботи, але щоб тільки відкрили ринок. Колега Надії Марія Іванова говорить, що до карантину закупили насіння на продаж. Через закриття ринку продати розсаду та насіння не можуть, а борги віддавати треба. Закупили дороге насіння. Як його тепер зараз продавати? Висадили, платили за газ, в теплицях вирощували. Як тепер зараз продавати? Як бідній людині бути? Брали кредити, під відсотки брали люди гроші, теплиці працювали. Любов Прилуцька працює прибиральницею в одному із продуктових магазинів, який розташований поряд з ринком. Розповідає, раніше завжди купувала продукти на ринку, бо так дешевше. Тут я картоплю могла придбати по 10-12 гривень, а в супермаркетах купую по 18 гривень. Є велика різниця. Якщо родина складається з 5 людей, так само і яблука, і все інше. Ну, якщо раніше я могла в день витрачати 100 гривень, то зараз витрачаю 250-300 гривень. Ринок «Колос» в Інгульському районі міста. Тут ворота відкриті. Працюють деякі лавки з макаронними виробами, олією тощо. Галина прізвище не називає, працює на цьому ринку. Прийшла дізнатися, чи почав роботу. Дівчата говорили, і їм хтось сказав, не знаю. Ніби як мер сказав, що відкриті. І ось вони відкрили, вони ж не працювали. Вони тому і відкрилися, що сказали виходити. Я думаю, я прийду. Відкритий і павільйон, де продають м'ясо, овочі, молочну продукцію. Як це на карантині, якщо сьогодні сказали, вчора сказали, відкривається. А хто сказав? Це на карантині? Ну як хто? Вчора дали команду, що відкрити, сьогодні вже закрити. А хто дав команду? Ну хто, мабуть, що наші ті самі власті. Куди я знаю, хто дав? Люди вчора отримали товар, некоторі з них. Люди отримали товар, деякі з них. Ось декілька людей. Сьогодні вони просто постачальникам цей товар віддають. Ніякого продажу не відбувається. Продаються тільки насіння, саджанці, яка сезонна торгівля. На воротах написано «карантин», охоронці запускають людей. У нас певна зона відкрита для сезонного продажу. Олія тим паче у нас не продається. Звідки вона взялася, ось ця олія? Де та олія? Я не бачила ніякої олії. Мене нема за що лікарство купити брату. Нема за що. Я не можу працювати. Він умре не від віруса, він умре від того, що лікарства немає. Від того, що хліба немає в людей. Від того люди повмирають, не від віруса умруть. Головний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко сьогодні під час брифінгу в обласній державній адміністрації пояснив, чому відкривати ринки не можна. Я вважаю, якщо не преступним, то, по крайній мірі, я вважаю неприпустимими та нерозумними дії деяких людей, які говорять про те, що треба відкривати ринки. Як їх можна відкривати, якщо сьогодні влада приймає єдине вірне рішення про посилення карантину? Саме нескупчення і ніщо інше може вплинути на стабільну ситуацію. Це дозволить не створювати колапс в медичній мережі. Це дозволить не дати коронавірусу збільшити масштаби захворювання. Це є правильним рішенням. Мер міста Олександр Сінкевич під час онлайн-трансляції сказав, що поки ринки не відкриватимуть. Позавчора головний державний санітарний лікар пан Ляшко постановив свою постанову, яка була розрахована на те, що в тих містах або селищах, або ПГТ, в яких немає продуктових супермаркетів та магазинів, в них є єдине місце, те місце, де вони можуть купити собі їжу, це якийсь ринок або ринок вихідного дня. Проте він не прозначив, не зазначив кількість людей в населеному пункті, в якому це може бути. Мені здається, що найближчим часом він внесе свою зміну в цю постанову. І наші ринки почали свою роботу. Позиція обласної комісії ТБНС не змінилася. Чекаємо на підтвердження з Києва, як ми робимо, як організовуємо цю роботу. Впевнений, якщо буде далі буде відтермінований наш
термін карантину, то все ж таки буде якось пом'якшена ця історія з ринком. Загалом на території Миколаєва 19 ринків. Всі вони поки залишаються закритими. Нагадаємо, ринки у Миколаєві закрили 21 березня. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.